Ми на вулиці Степана Будного, 12, близько 8:30. За словами речниці Тернопільводоканалу Наталії Федорців, тут прорвало трубу. Вода витікала у цьому напрямку, зараз аварію локалізовано. Це відео зняв тернополянин Нестор Литвинов близько 8 ранку на вулиці Степана Будного в Тернополі. Поблизу гаражного кооперативу «Ветеран» прорвало трубу, витікала гаряча вода. Начальниця водопровідно-каналізаційних мереж Тернопільводоканалу Ганна Загородна каже, аварія сталася на одному з двох водогонів. Ну, зараз часто виникають пошкодження в нас в зв'язку з тим, що є коливання ґрунту. Тобто один день тепло, другий день мороз, і в нас дуже часто осінню і весною такі, що тріскають труби в зв'язку з тим, що коливається ґрунт. Ми його не відчуваємо, а земля щось робить, дає ще нагрузку. Тобто, що дуже часто пошкодження виникають. Ну, і ми так думаємо, що це пов'язано з тим. Ганна Загородна розповіла, мають близько 10 таких аварій на місяць на трубах різних діаметрів. Ця труба приблизно 1980 року. Її частину, де стався прорив, замінять. Це зроблять 6 працівників. Ми вже собі робимо заготовки на складі, щоб тут менше, ну, там скорішими темпами ми ліквідували. А тут зараз працівники тут підготовляють, а там ми варимо такий участок труби, що треба міняти. Начальниця водопровідно-каналізаційних мереж Тернопільводоканалу Ганна Загородна розповіла, аварійний водопровід перекрили і подавали воду через іншу трубу. Води на мікрорайоні «Дружба» не було майже годину. За її словами, також її могло не бути. Цей час на верхніх поверхах будинків на мікрорайонах «Сонячний» і «Східний». Святослав Довгасенко мешкає в 12-му будинку на вулиці Будного. Відключали. Ненадовго відключали. Коли включили, вода була чистенька, гарненька. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.